Пам'ятаєте ви свого першого вчителя? Звісно, помню. Тетяна Ніколаївна. Фамілію, правда, не помню, та дуже давно була. Що б ви побажали? Головне здоров'я. А остальное все будут и деньги. Анастасия Васильевна, это была Новгород-Сіверська школа-інтернат. Оснаги, терпіння и любити свою роботу. Люди, які дуже люблять дітей і які віддані своїй справі, можуть тут працювати, тому що це дуже важко, складно. Дітей зараз багато. Я хочу побажати, щоб наші вчителі мали наснагу, мали бажання, мали завжди посміхнене обличчя. Пам'ятаю вчительку української мови. Запам'яталася тим, що добру вчила. І як мати була. Ми самі обоє педагоги. І пам'ятаємо перших вчителів. Це саме щасливі роки і саме щасливий час був. Пам'ятаю, але не пам'ятаю, як звуть. Я хочу побажати їм натхнення, і тому що ту роботу, що вони роблять, на сьогодні це дуже важка робота, кропітлива. Сил, здоров'я, щастя, кохання.